Останні дні зими та перші весни Закарпаття зустрічатиме хмарною погодою з проясненнями, проте без опадів. Вони можливі тільки в горах, зокрема у вигляді слабкого та мокрого снігу. Нічні температури повітря протягом тижня залишатимуться мінусовими – 2-7 градусів морозу. На високогір'ї – до 10 з позначкою мінус. Денні температури повітря очікуються в діапазоні 4-9 градусів тепла. У горах подекуди в день близько нуля. Із небезпечних метеорологічних явищ вночі та вранці на окремих ділянках гірських доріг можлива ожеледиця і подекуди може формуватися туман.